Всім привіт! І сьогодні ми розпакуємо ось таку посилочку. Ну, давай. Я ж там нічого не поріжу. Ну, надіюся. Ой, будь здорова. Будь здорова. Дякую. Що щось не лежиться? Ану, я щось не впевнена, що її тут треба розпаковувати. А може мені не туди розпаковувати? Дивись, я тобі зараз хоп. Ми поки розпаковуємо. Ти можеш розказати, від кого ця посилочка? Ця посилочка приїхала нам з Лондона від мого улюбленого хрещеного. Що, справилися? Ага, тільки що тут очік треба зробити один. Чекай. Угу. Ой, кавою починає пахнути. Угу. Правда? Ти да. Відкриваєш і зразу кава пахне. Ого. Що це не земля? Ні? Ага, я теж подумала, що це земля. О. Це чіпси, виходить, банани. Напевно, слайси такі з чіпсом. Made. А, на кокосовій олії приготовані. Да? Ну, щось. Це чіпси з бананами. Я таке, коли приїжджала, тобі такі пластівці такі, то я любила ці якщо важке? Сушені виймати. Що це? Давай, подивимось. А, це кава мені. Це кава? Ну, так. Ох. Ти... А знаєш, хто цю каву нам передав? Mm-mm. Ніколь. Ой, класно пахне. Ні? Ну ти, не, ти з кавою не дуже. Ні. Печиво. Печиво. До чайочку. Ага. Або в підвальчик нам перекус. Це печиво. Угу. Мені здається, Валік завжди таке передає. Угу. Це що, де папек? Ні. А, ну це сезамки. З кунжута, так. Да, козинаки з кунжута. О, а шоколадка це мені все. Ну, добре. Так, це що? О, клас! Що це? Отаке перше усередне? А це що? Це тримач до телефону. Ага. Так. Перечки. Ага, якісь стража. А я не знаю, що це. Щось карамельне. Вафелька. Да? Ну так, да, тут же ж пише. А, да. А може ні? А напевно, що ні, бо дуже важке. Ну зараз розпакуєш і скуштуєш. Це що, що? Покажи. А! Це щось розбавляти. Так, це колись такий напій був юпі. Просто додай води. Так це він теж нам щось таке знайшов. Це в Гондурасі десь він побачив і вирішив купити. Угу. Це якісь гроші з Гондураса? А ні, що це? Як сувенір. А це виходить... Ой, а все, отак це... Воно таке саме, так? Да? Ну так, да, тільки бачиш різні смаки. Да. Потім зробимо якийсь челендж, і будеш вгадувати. Тут купа смаків, бачу, є різні. Ще шоколад. А, трошки. М'ясо, да? Да, чуть-чуть. А це там? Це іграшка. Це для Каміли, напевно, такий бубен. О, дивися. А, це всі ті прикраси, що ми вибирали собі. Ого. Все. Ось.
А, вот. Так, да, з Гондураса, бачиш, пише. Це в нього волосся під прапор України. А, фламінго, да, дивись, це що ти хотіла. Фламінго. Це що? Це закладка, напевно, якась. Оце, ага, сова. А це я собі таке вибрала. Сімейне дерево. Це браслетики. Два однакових. А, це ті, що ти хотіла. Так? Да? Так, да, але він казав, що він їх не купить. Але купив, бачиш, обманув і купив. Ще й два. Клас. Кольори прикольні. Так, да, дуже такі гарні. Ручна робота. Ага, це те, що ти завжди думаєш, що це Орел, а це не Орел. Так, ну ще й упаковку таку спеціальну роблять. Угу. А це таке було, не? Так, було. Угу. Таке от. Я не знаю, що це. Якісь... Якісь, не знаю, якісь конфети чи що. Може бути. А вони вже трішки відкриті. Не можемо. А, тут якісь палочки. Ага, палочки і така штучка, і так і сишки. Да, а, поняла. Так, стоп, десь щось. А, вот. Ага, якісь жилетки. Ну, жилетки. Печиво. Фісташки. О, фісташки. Що? Цей. Угу. Це, напевно, тортик робити з них. Може? О, ні, це, напевно, що Камілі, бо я дивлюся, що вони тут без шкідливих додатків. Каша. Ну і це стандарт. Так, да, стандарт. Це ти таке любиш. Це ти сам печиш. Угу. Ну, щось на твікс похоже. Угу, є теж. Таке, не було ж таке. Да, я це щось. Новеньке. Що там ще? Це такі жилетки теж були. Саме головне, щоб вони пломби не повиймали печиво. Тобі. Печиво. Ось таке. Якась коробочка тут. Коробочка. Ой! Ой! Хотіла відкрити, а вона... Чи вона не відкривається? Що там? Відкрила. Чекаю. О, відкрила. Відкрила? Щось випало? Щось впало. А, знаєш що? Це мені під телефон. Під телефон безпроводна зарядка. Так, треба потім буде її скласти. Ага, і такий ще цей купити треба буде. Переходні. Так, там, бач, там інші розетки. Я вже запуталася. О, фісташки. Фісташки. Фісташок багато. Це перше. О, ще фісташки. Солоні, не солоні. А, так? Да? Ну так. Да. Валік же ж так завжди присилає. Це теж як... Сезамки. Так, да, ну гірке вроді. Теж колись. Ми в Польщі колись купували такі. О, каша. А це, ні, це якийсь колір вже інший. Оранжево. Да. Я в нас таку кашу теж бачила, але вона коштує 200 чомусь гривень за пачку. А, ні, це підставка. Це, да. Ось це підставка. А що тоді то? Я не знаю. Ну, потім розберемося. І ще печиво. Там ще щось бачу є.
Ага, печиво. Вже ціла гора солодощів. А, це татові, як завжди, цигарки. Ваніла, ваніла. Все. Все? Розпаковку все? Зробили? Так. Да. На цьому, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А ще в нас є плей-канал. І на нього теж підписуйтесь. Всім па-па! Пока! Okay.